Хмельничанин Микола Двужилов – фотохудожник-аматор. Каже, фотографія – це його улюблене хобі. Він подав ідею створення фотовиставки продажу, кошти від якої перерахують на потреби військовим. Ідею, каже, запозичив з телепрограми, де почув про виставку продаж картин для збору коштів на допомогу постраждалим від війни. Коли я дивився, в мене возникла така ідея, чому б Хмельницькому не провести таку акцію продажі наших фотографій. От. І я зателефонував Жданову, з ним поговорив на цю тему і поговорив з фотографами нашими хмельницькими і вирішили зробити таку акцію. Фотохудожник Костянтин Жданов розповідає, до акції долучилися 6 фотохудожників, які надали 60 знімків для продажу. Переважно це наше тут в радіусі 100 кілометрів подільські пейзажі. Тобто роботи такі, що людина може собі повішати або в офісі, або в кабінеті, комусь подарувати. А якого формату? 30x40, 30x45. Тобто формат доволі стандартний, невеликий, немалий, такий, що легко підібрати рамку під нього. На виставці будуть представлені фотознімки Олександра Солонцова, Миколи Двужилова, Сергія Заська, Олександра Савенка, Костянтина Жданова і Анатолія Іванова. Виручені від продажу фотосвітлин кошти спрямують на закупівлю автівки для бійців на передову, розповідає волонтерка мистецької сотні гайдамаки Марина Українець. Ми запрошуємо всіх раду приєднатися до цієї благодійної справи, адже всі кошти, які будуть вилучені з цієї фотовиставки продажу, підуть на придбання автівок для наших захисників. Стартова ціна від 100 гривень і вище вже за бажанням. Кожна людина зможе на свій розсуд, чи то 100 гривень, чи більше, кинути в скриню і цим внести свій внесок у нашу спільну велику перемогу. Наразі автівку за 5 тисяч доларів вже привезли в Україну, її потрібно викупити. Фотовиставка продаж діятиме впродовж місяця. Леся Боровець, Світлана Карантовська, новини на Суспільному, Хмельницький.